17 червня прокуратура Дніпропетровської області направила до суду обвинувальний акт щодо шістьох учасників організованої злочинної групи. Їм інкримінують кілька важких злочинів: викрадення людей, вимагання у них грошей, викрадення автомобіля, незаконне поводження із вогнепальною зброєю. За даними слідства, у січні цього року учасники угруповання напали на двох місцевих жителів у селі Мар'янське Апостолівського району. Підозрювані погрожували вогнепальною зброєю та помістили жителя села і його приятеля в автівку, де вимагали гроші. Чоловіки віддали зловмисникам 60 тисяч гривень. Уже у лютому збройні чоловіки заволоділи автомобілем і грошима, мешканця Дніпра, посадили його на заднє сидіння свого автомобіля, але під час руху заручнику вдалося привернути увагу патрульних поліцейських. Лідер угруповання порушив правила безпеки дорожнього руху та скоїв наїзд на пішоходів. Один із них загинув на місці. Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання одного із фігурантів правоохоронці виявили, та вилучили пістолет. Судовий розгляд кримінального провадження триває у березні 2020 року. Прокуратура також направила до суду обвинувальний акт щодо організатора злочинної групи за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.